А тело пила и потела. Про день победы нам пело тело, но Лёня смело ударил слева. Краю кухонки орала, но Лёня резко добавил слава. Самый лучший тут у нас, он не на районе. Здається, звати Стас, так сказав мені Льоня. Жіночка нашого, дуже добре знає. Він у АТО воював. Потім згадаєте, а як повернувся з війни, то чути не хоче, як російську попсу співають охочі. Каже, нахрі не воював, то ж музика окупанта. Чи може наші артисти не мають таланту? Якого хріна їх в ефіри не пускають? Чому по радіо тільки москалі виступають? Пасхови, Кіркорови, Тімоті Лисі. Я не за те воював, щоб вони тут паслися. Бо сьогодні Міша Лєвс, Любе Стас Михайлов. А завтра нам приходить Гірків з автоматом. Кожен до нашу землю русські пісні поють. Гнати їх у шию імперський іуд. А тіла пєла, пила і потела. Про день победы нам пело тело, но Лёня смело ударил слева. Краю кухонки но Лёня резко добавил справа. В шикарному клубі караоке умєрене співав Стас пісні. Певиці Валерії, Газманова співав, Машу Распутіну, Валещенка і Леоніда Агутіна. Грав день победы самоуверенно. В караоке клубі умєрене, це у нашому Львові, на вулиці Соборній. Хотіли йому пиху надовкти у уборній, але бравий наш Льончик. Добре, душа, він за 200 метрів трапляє в пляшку з калаша. Сказав його сьогодні, ми просто попередимо. Ви ж культурні люди, практично інтелігенти. Хто вчився на художника, а хтось у поетесі. Я взагалі був закоханий поетесу з Одеси. Назар у нас снайпер, Роман Житовий. Льончик конкретний правосек, такий же крутий. Служив мінометником у 30-й бригаді. Був під Іловайськом, а не в Києві на параді. Крив 120-ми, блін, на 6 парти. Ну не будемо про війну. Тут інші розклади. Бо сьогодні Гриша Лєвс, Любе Стас Михайлов. А завтра к нам приходить Гіркін з автоматом. Каже, блядь, це наша земля. Тут русські пісні пойдемо себе. Імперських ігур. Гей! А тіла пила і потела. Про день победы нам пело тело, но Лёня смело ударил слева. Правил кулаки, но Лёня резко добавил справа. Ну, слово, не будем, все шталося брака. Добряче козломордим, не чистили страхи. Але ж не нарівалися, просто хотіли попитати, якого хрену Львові день победи співати. Співайте Гадюкіни чи сестричку Віку, співайте Чубая чи Рубніцьку Анжеліку. Вона чистим теж, кажуть, співає. Але хто її чує, хто ту музику знає? Позасідали різні продажні засранці на каналах ТВ, різних радіостанціях. Приходиш до них з українськими піснями, кажуть, не формат. Діло не в німська хлані, ваші тупі шаровальні пісні, гламурної публіки, зовсім не цієсні. Ми орієнтували на Москву, ребята. Слушайте Ані Лорак і привикайте к формату. Ось я пам'ятаю, у нас на фронті служив росіянин у 6-й роті. Він так і казав відкритим текстом, ребята, зачищайте ефір, пишіть міністерство. Бо сьогодні Гриша Лєвс, Любе Стас Михайлов, а завтра там приходить Гіркін з автоматом, каже, там наша земля, русські пісні воюють. Гнати їх у шир, виходимо на коду, фінал, гей! А тіла пила і потела. Про день победы нам пело тело, но Лёня смело ударил слева. Краю кухонки оно орало, но Лёня резко добавил справа.